80 старшокласників рясного юрмляться на території Щирецької сонячної електростанції. Технічний директор Ростислав Станкевич показує кремнієві панелі. Кожна всередині має малі кристали, які збирають енергію сонячних променів. Як попадає сонячне проміння, електрони починають рухатися, відповідно виробляється електрична енергія. І по цих шинках, які між собою є з'єднані, електрична енергія формується вже в 3 загальні шини. А далі увесь струм потрапляє в розумний модуль – інвертор. Він перетворює постійний струм у змінний. Ви, якщо десь бачили, в селі проїжджали поруч з дорогою КТП, підстанція, трансформатор 40 кВт, там габарити, так? А ви подивіться, які тут габарити. Щодня станція починає роботу з 8 ранку. Потужність залежить від гарячої зірки. Чим ближче до обіду, краще є освітлення, більше сонця, більше сонячної радіації. Діти не приховують свого здивування, адже дізнались багато нового. Я, наприклад, не знав, що біля сонячних систем знизу в них стоїть спеціальний пристрій, який перероблює здобуту енергію від сонця і доводить її до основного блоку, який вже переводить енергію в самий основний блок, там де, вже розповсюджують по всій Україні. Вони дуже економлять і кошти, і дають дуже багато енергії. Також це можна поставити в себе вдома, наприклад, на дахові. Що таке енергоощадність? Діти вивчають на уроках фізики рік тому. Тоді ще у 8-класників почався проект «Рясне район зелених технологій». Я після цього проєкту досить, скажімо так, потужно почала дбати, скажімо так, про навколишнє середовище, менше використання поліетиленових пакетів, економія газу, води. Для прикладу, наприклад, екокружку купила. Вони доносять до своїх батьків, до свого кола спілкування про те, що таке є, які можливі кроки робити для того, щоб Україна стала більш енергоефективною. В рамках проекту біля шкіл також встановлюють LED-освітлення та модернізують теплопостачання. Ірина Панчишин, Віталій Дорож, Західнет Новини.